Підходить до мене, битою б'є мені по животі. Військових Костянтин Довгий розповів про побиття в одній з військових частин Миколаївщини. Проживають у курниках, гаражах та літніх кухнях. У зруйноване селище Благодатне повернулося близько 20 людей. На території Миколаївської області за добу 19 вересня та станом на ранок 20 вересня обстрілів не зафіксовано, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Костянтин Довгий служить в Збройних силах України з вересня 2022 року. Каже, не потрапив на фронт тільки тому, що отримав травму ноги, тренуючись на навідника САУ. Після травми проходив реабілітацію в Одесі і продовжив службу в 42-й резервній роті 63-ї бригади, де почались конфлікти з новим керівництвом. Кульмінацією, каже, стала ситуація 11 серпня за участі сержанта Олександра Тірона, що, за словами Костянтина, перевищив свої повноваження. На шикуванні нас всіх построїли і сказав якусь фамілію, вже не пам'ятаю, це новоприбулі хлопці, я їх навіть не знаю. Поставив перед строєм на плацу і там почав роздівати, і сказав, що поступила жалоба, що він приставав до дівчинки неповнолітньої, угрожав, що та матері цієї дівчинки. Далі, каже чоловік, з бійця зірвали хрестик та шеврон. В руках у Тірона Олександра була біта, він з усієї сили ударив його по ногі, в коліно цього хлопця. Ми стояли всі в строю, всі сказали, ну, всі почали розуміти, за чим. Я сказав єдине, що не бий його. Він, я говорю, я це ждав. І підходить до мене, біта б'є мені в живот вначалі, ну і потім вже почав бити. Тобто, а от закривався тут гематома, от тут шишка. Не заруби. Будь зараз ти получиш так само. Я получу. За що я получу? Не заруби. Просто за твой пи***. Закрой своє ебало. Ти мене зрозумів чи ні? Костянтин каже, попросив заступника з морально-психологічного забезпечення Ярослава Гуменюка викликати військову службу правопорядку, на що отримав відмову. Ярослав, визивайте військову. Ви як посадова особа, ви наказуєтесь визивати? Ви вийдіть зі строю. Ви як офіцер. Ви не підкорились наказу, вам наказано було стояти в строю. Я стояв в строю, він підійшов, мене почав бити. Ні. Як ні? Та всі кажуть, що да, я стояв в строю. Я тебе штовхнув, тому що ти... Біта мене ударив в живу. Не виконав наказ закрити свої... Треба перевірити посадові обов'язки кожної особи, хто з посадових осіб, згідно посадовими інструкціями військової частини, здійснює виклик працівників військової служби правопорядку та працівників поліції у випадку вказаних обставин. Якщо вказана особа відмовилась в офіційному порядку здійснити вказані дії, то в її діях можуть бачатися факти укривання кримінального правопорушення, а також випадку настання наслідків в даному випадку, якщо вони будуть підтверджені судово-медичною експертизою, також може бути службова недбалість. У виписці Костянтина з хірургічного відділення зазначений наступний діагноз – тупа травма живота, забій передньої черевної стінки. Також наявні ушкодження колінних та ліктьових суглобів. За його результатами було проведено оперативне втручання з рекомендаціями, нагляд у лікаря, терапія та обмеження навантажень на лівий колінний суглоб на місяць. Чоловік каже, після інцидента від сержанта були погрози. Коли він бив мене, він ще задів ще одне хлопця, теж у нього розбита голова. Ну, його запугали, він сидить у нас в частині, ну він не поїхав, давай показуємо. І цей хлопець, якого іменно били, теж. Костянтин говорить, сержант заважав солдатам давати свідчення, а командири просили забрати назад його заяви до поліції та ВСП. Коли приїхали днем поліція, щоб давали свідчення, вони запретили взагалі переміщатись по вулицям, щоб ні одного військового не остановили, не спросили і так далі. Всі були закриті по локаціям. Притом в нашій 63-й бригаді в бойовій, які, у мене багато друзів, які воюють там, які самі дзвонять, говорять, що у вас там відбувається, ви що, у вас там немає нормальних людей, які можуть вийти і ще сказати проти цього свавілля.
Пресофіцер бригади Олег Зелінський зазначив, що допоки триває слідство, представники бригади ситуацію не коментують. Не став її обговорювати і командир роти, який на момент інциденту перебував у відпустці. Контакти ж Олександра Тірона нам не надали, мотивуючи це необхідністю поточнити, чи виявить він бажання спілкуватись. Честь і хвала, і величайша повага до тих хлопців, які в ЗСУ, в першу чергу, офіцерів ЗСУ, які дійсно боронять, є ж такі, які просто не повинні бути в ЗСУ. Ми надіслали запит в Головне управління Національної поліції в Миколаївській області 31 серпня. Відповідь отримали 14 вересня. Нас повідомили, що звернення Костянтина Довгого зареєстровано до журналу єдиного обліку Вознесенського районного управління. Також внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередніми ознаками кримінального проступку, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне нанесення легких тілесних ушкоджень». Також нам повідомили, що більш розширену інформацію ми можемо отримати, зокрема, у слідчої районного управління. Однак остання відмовилась надавати коментар, посилаючись на таємницю слідства. За нанесення тілесних ушкоджень, передбачених частиною 1 статті 125, передбачено покарання у вигляді штрафу, покарання у вигляді відбування громадських робіт або виправних робіт. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаївщина. З листопада 2022 року жителька Благодатного Надія живе в Курнику. Говорить, будинок зруйнований внаслідок обстрілів російськими військами. Це хата була, це була кухня, це ще одна кухня. Там був сарай, гараж, ззаді гараж, був двор як двор. Хотілося, вірилось, то, що приїдемо, і останеться все, як було, а вийшло... Що нічого в нас не залишилося, і, можливо, ли тут далі жити, не знаю. Було 20 коров, була хазяйка, стала бомжиха. В одну секунду стала бомжиха. Отак і живемо. От це моя жилплощадь тепер. Раніше тут курки жили. До селища повернулася і Любов. Жінка говорить, від сільської ради отримала будівельні матеріали. Утім, аби відремонтувати будинок, потрібно багато грошей. Да, виїжджали, ми були в Миколаєві, це зараз в Миколаєві. Це я приїхала трошки тут, повиносити цей мусор весь. Це будемо, мабуть, зимувати в Миколаєві, бо тут, бачите, самі немає де. Нам селищна рада дала сину, син тут працює в селі. Дали сіквер, дали балки, рейки, там, треба одразу, щоб комісію зробили, щоб оцінили, на які там кошти тут треба ремонт, а потім уже чи своїми силами, чи може хтось допоможе, будемо надіятися, що хтось допоможе. Люди хочуть повертатися, але ж кожен приїде, подивиться, поплаче і повертається. До будинків, куди повернулися люди, підключають світло, говорить Любов. Світло, це треба дзвонити в РЕС, і вони приїжджають, бажають їм підключають світло. Так що світло може будемо, а з водою то проблеми, тому що башню розбили. І немає, кажуть, средств, це не так скоро воно робиться, щоб раз-два і підключив ту воду. Тим більше модель труби перебиті. На місці будинку місцевої жительки Тетяни також руїни. Жінка говорить, живе у літній кухні, яку допомогли відремонтувати британські волонтери. Місяць назад, в серпні місяці, я повернулася сюди. А то вже не була в селі. В марту ми як виїхали, це до сих пор я не була. Було страшно, звісно, подивитися на все село. На хату, хата така моя згоріша. Відбудовуємо, трохи своїми силами англічани приїхали, допомагають мені. Кришу перекривають, стіни мені кухні. Це моя вірандочка, тут була ванна, все побомбили, це стінки б ще не було. Вивалено все було, то це хлопці мені помурували. Тетяна розповідає, місцева влада обіцяла до зими побудувати людям невеликі приміщення для життя. Утім, жодних робіт і досі не почали.
Обіцяють після війни, що вроді дома відстраювати. Ну і обіцяють, що поки війна, це та кухеньки 4/8 будувати. Ну в якому році вони обіщали, що на зиму будують, ну не знаю. Ну а що, будемо вертатися, люди будуть вертатися, в кожного земля. Станом на 20 вересня до Благодатного повертаються люди, розповідає староста Раїса. Житловий фонд селища зруйнований на 100%, говорить жінка. Зараз повернулося майже 20 людей. А до вторгнення російської агресії у нас проживало там майже 400 чоловік. Було багато діток. Зараз все розрушено, зруйновано. У березні місяці повернулося троє фермерів, які тримали землю, які вони самі розміновували, самі оце робило. Всі розміновані, трошки поля там пообробляли, щоб приготувати землю, тому що люди жили за счет землі, за счет господарства. Наша ОТГ, як поступають будматеріали. Ну, був у мені матеріал, я їм дала там 4 чоловікам шифер, чи 5 чоловікам видала шифер, видала доски, які у мені були. І видала утеплювач. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Нові ліси на площі 1825 гектарів мають висадити цієї осені працівники філії «Баштанське лісове господарство» Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник філії Віталій Курликін. Будуть висаджувати дуб і сосну. Наразі триває підготовка ґрунту. Ця ділянка розташована в урочищі «Шартівський сад» Христофорівського лісництва. Тут працює один з двох нових тракторів, що отримало цього року Баштанське лісове господарство. Нам план доведений 117,9 гектар підготовить ґрунту. На сьогодні ми підготовили вже 80 гектар. Сьогодні два потужні трактора працюють на підготовці ґрунту. Один в урочищі Піски працює, один тут рядом працює. Ще одна важлива одиниця техніки, яку нещодавно отримало Христофорівське лісництво, виготовлений у Данії пожежний модуль. Переключається. Це верхова, а це низова. Він встановлений на автомобілі УАЗ, що служив лісівникам на Херсонщині, був під обстрілами. До Христофорівки потрапив у липні 2023-го. 650 літрів води, чиста робота, 25 хвилин. Він себе зарекомендував навіть краще, ніж пожежний автомобіль на 3 куба води. Ми працюємо по периметру. Вогонь їде УАЗ, майстер лісу на пожежному модулі, і по периметру їдемо і тушимо, не встановлюємося. Якщо пожежний автомобіль на місці стоїть, він в русі, пожежний модуль. У колективі філії 101 працівник. Керівник говорить, що цього замало. Не вистачає людей. Зараз взагалі проблема з людьми, з тим, що в зв'язку з призивом, ну, скажімо чесно і відверто, ми ж не частна організація, ми державне підприємство. Ми повинні працювати згідно законів. Люди бояться до нас йти працювати, тому що всі бояться, ну скажу, не всі, ну деякі бояться йти в армію, що їх можуть призвати. Віталій Курликін говорить, що 7 з 10 лісництв Баштанського лісового господарства працюють у штатному режимі. Решта – Снігурівське, Мурахівське та частково Березнегувацьке – через засміченість вибухонебезпечними предметами і замінування не можуть здійснювати звичні функції – обстеження лісу, висадка нових насаджень, неможливо навіть гасити пожежі. Але лісівники продовжують працювати. Філія хоче закласти у нас караба на 1 мільйон сіянців сосни. І будемо робити поки на території лісництва, де можемо, щоб приносити користь і не получати зарплату даремно. Розмінування, якого у Баштанському лісництві потребують 5825 гектарів, провели на невеликих ділянках, говорить керівник філії. Чекають на свою чергу. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.